У місті Хуст розгортають пункти допомоги для потребуючих. Жителі намагаються допомогти переселенцям та приносять сюди одяг, засоби гігієни та речі першої необхідності. Тут потребуючі можуть обрати все те, що їм наразі необхідне. Найбільший попит на сезонні речі, розповідає пані Любов. Людей до нас дуже багато приходять, обирають в основному собі одяг, приходять з дітками, вони тут приміряють, щоб їм все було добре. Взуття в нас є ну, різні варіанти, більш потребують це кросівки, курточки – це для весни. Приходять в нас рушнички, засоби гігієни, продукти. Ну, їм що потрібно, вони собі обирають. Наразі найбільше тут потребують продуктів харчування та одягу для малечі. Більше потребуємо це у продуктах харчування на даний момент. І одіяла, подушки, рушнички. Це більше. Одяга є в нас достатньо. Приїхала нам тепер гуманітарна допомога з Словакії. Хустяни активно долучаються до волонтерства, адже зараз нікому не варто залишатися осторонь. Наші жителі міста Хуст і Хустська громада дуже долучилися. Це було масово. До нас з'їжджали, приїжджали, приносили, дзвонили, телефонували. Ми викладали пости це в соціальні мережі, де ми знаходимося. І ми щиро дуже вдячні цим людям, бо насправді в нас гори в цих всіх одна війна. Це дуже. Прикро, що так сталося. Продуктивна діяльність цього пункту допомоги зумовлена злагодженою роботою волонтерів, розповідає пані Владислава. Відправляють допомогу і військовим. Волонтери дуже зібрані в нас і дуже групи сформовані в соцмережах, тому де є якась необхідність, всі згуртовані і всі всім допомагають. Особисто нашим воїнам, нашим теробороні ми допомагаємо матрацами, подушками, одіялами, харчуванням. Люди їм готують, тобто жінки. Тобто в даному етапі всі допомагають, хто чим може. Жінки допомагають на кухні волонтерством. І чоловіки на фронті. Ми їм дуже за це дякуємо. Допомогу пункт отримує і з-за кордону. Волонтери розповідають, що надзвичайно приємно бачити, як біда об'єднала людей не лише з різних куточків України, а й з різних країн. Збавляти темпу своїй діяльності не збираються, а навпаки прагнуть допомогти якнайбільше вимушено переміщеним особам. Тож всі ті, хто може долучитися до доброї справи, можуть прийти до пункту та принести сюди необхідні речі. Дуже хочу подякувати всім нашим жителям Хуської ОТГ, жителям Закарпатської області і жителям, навіть уродженцям, які нашого Закарпаття, які жили не тут, але приїхали. В нас є така одна людина, яка приїхала, дуже багато чим допомогла. Буквально всім, що треба було. Це і зарядні пристрої, це і переноски, і лампочки, і ліки в великій кількості, одягу дитячого, дорослого. Це все нове, це все дуже потрібне. І нагадуємо, що наша адреса вулиця Добрянського, 1/3. Ми завжди тут, завжди цілодобово наші телефони працюють і просимо всіх небайдужих, щоб зносили нам більше одягу спортивного, домашнього, більше діточок так само спортивного і домашнього. Це вік від 6 до 9 зараз саме потребуємо. І харчування. Харчування – їжа, яка довго тривала.